Ранок добрий кожному нашому глядачу і кожному сусіду, кожного нашого глядача. Якщо ви прокидаєтеся і вже любите своїх сусідів вранці, значить ваше ОСББ працює правильно. А як робити так, щоб люди згуртовувалися разом і разом щось робили для цілого свого будинку, дізнаємося сьогодні під час нашої ранкової розмови, тому що в нашу студію вже завітає Вікторія Горва, це голова правління ОСББ, проспект Свободи, 53. І будемо ми говорити в нашій цікавій рубриці «Зробили разом». Доброго ранку! Добрий ранок, студія, добрий ранок, наші телеглядачі. А сьогодні ми вас часто запрошуємо, так. Але сьогодні ми вас запросили, щоб ви дали навіть декілька порад про те, як правильно згуртувати людей, як з ними працювати. Але поки хочемо дізнатися, що ж відбувається зараз у вашому ОСББ, які зміни проходять. Ну, що стосується нашого ОСББ, то я, в принципі, ми вчора з мамою Яною спілкувалася, хотіла трошечки з іншого боку почати. Коли ми почали створювати ОСББ, то, в принципі, людей, які безпосередньо закінчили вищий учбовий заклад по спеціальності голова ОСББ чи адміністрування ОСББ, їх не було. Тобто, головами ОСББ стали люди, які мали зовсім інші спеціальності. Це стали історики, це стали технарі, стали бухгалтера, юристи і так далі. Я спостерігала за тим, як вони будували свої ОСББ. Я перейду відповідно до нашого ОСББ. Кожний почав адмініструвати і керувати своїм ОСББ в залежності від своїх знань, умінь і навичок. Тобто, якщо я спілкувалася з юристами, то я здебільшого дивилася, що вони опиралися на те, що повинні бути чітко пророблені ті чи інші документи, ми повинні тим чи іншим організаціям вчасно відповідати на листи і так далі. Тобто, вони в першу чергу дивилися на з юридичної точки зору, як це має бути побудовано. Технарі відразу щось малювали, модернізовували ОСББ і так далі. Бухгалтера, вони все прораховували. Наш ОСББ трошечки не такий, як інші, тому що я, як голова ОСББ, по спеціальності практичний психолог. І тому я дивилася на ОСББ. І цьому десь пощастило. Ну, можливо, так, я не знаю. Це вже судити людям і судити збоку вам. Як це відбувається в нас? Тобто, з точки зору мене, як практичного психолога, я ОСББ бачу трошки по іншому. Що ж таке взагалі ОСББ з моєї точки зору? ОСББ – це є нова модель згуртованості сусідів. І от слово «сусід» тут в цьому ОСББ воно звучить трошечки інакше. Виходить, що ми згуртовуємо цих сусідів. Яка може бути внутрішня заявка цих всіх сусідів? Вони хочуть одного, вони хочуть покращення побутових умов, тобто, щоб було у них гарно в під'їздах, щоб були, значить, налагоджені там водоканалізаційна система і так далі, при тому, що ми повинні врахувати унікальність і відмінність кожного жителя будинків. Тобто, виходить, от якась така цікава сублімація спільностей і відмінностей. Що стосується, ви розумієте, що кожна людина унікальна, нема хороших і поганих людей. І відповідно нам потрібно оцю унікальність поєднати з тим, що люди в загальному хочуть. Всі хочуть, щоб під'їзд був гарний, але як це має бути і як врахувати відмінність кожної людини, це трошечки вже інше. Далеко йти не треба, тому що якщо ви живете в великому будинку, все одно знаєте, що сім'я – це всі люди різні. І знайти інтереси кожного – це дуже важливо, і зрозуміти, хто що хоче, і разом зробити велику ідею, щоб в домі було прибрано – це дуже складно. А коли сусіди живуть в різних сім'ях і в різних квартирах, в цілому будинку – це ще складніше. Який же ж психологічний бар'єр, або ж навпаки, стоїть між ними і між вами? І який ваш такий хитрий трюк? Як ви заохочуєте людей справді щось робити? Ну, дивіться, якщо в загальному взяти, то можна поділити взагалі роботу ОСББ на дві частини. Перше – це коли адміністрування, тобто голова ОСББ разом з керівниками вирішує певні стратегічні питання, які не по силу вирішити конкретному, а тому чи іншому жителю нашого будинку. Тобто йде мова про ті ж самі вікна, двері, про забезпечення будинком освітленням, тобто повністю ми модернізували наше освітлення. Це ж саме йде мова про водоканалізаційну,
в наш водопровід і каналізацію. Але є безпосередньо інша частина, це є той же самий ремонт під'їзду, коли ми можемо використати, скажімо так, бажання і можливість кожного безпосередньої людини цього під'їзду. Як це у нас відбувається? Тобто, коли ми робимо ремонт під'їздів, на сьогоднішній день ми вже зробили повністю ремонт двох під'їздів, зараз ми працюємо над третім під'їздом і залишилися ще три під'їзди. Тобто, збираються збори нашого під'їзду і кожний, ну, починаються вони з того, що один і одним починають кричати, що би вони хотіли і так далі. Mm-hmm. Ну, це відбувається кілька хвилин, після цього, значить, люди починають розуміти, що щось вони спільне хочуть. Хочуть вони, щоб в цьому під'їзді було гарно. І отут дуже важливо, щоб, ну, можливо, я, можливо, скажімо так, той член правління, який відповідає за той чи інший під'їзд, чітко зрозумів, хто з людей що може внести в ремонт цього під'їзду. Якщо взяти так, як роблять деякі голови ОСББ, основне, щоб були гроші, то виходить тоді так, ми заплатимо за ремонт під'їзду і люди нічого не внесуть. Але люди в нас цінують тільки те, що зроблять самі. І от тільки після того, коли вони починають вносити певну свою роботу в цей під'їзд, навіть я дозволю собі сказати, фізично якось, вони починають це цінити. То, що ми там за вікна заплатили багато тисяч гривень, це нікого не цікавить. А от вони купили банку фарби як за свої гроші. А діть Віка, подивіться, у мене найкраща квіточка, а найкрасивіша, чим у тому, в другому чи третьому поверсі, вони це починають цінити. І основне, що у нас є, це значить, що потрібно зробити, це зрозуміти, хто що із людей може внести в цей під'їзд. Через раз здається, от там тітя Аня на другому поверсі, вона ніде не ходить, що вона може зробити? Ну, я тут для неї придумала нове завдання. Так як вона постійно вдома, у неї можна залишити матеріал, яким будуть ремонтувати під'їзд. Вона відповідальна за це, вона теж внесла свій внесок. Припустимо, той же самий дядя Коля, він каже, що я сам змонтую двері на підвалі. Ми ж готові їх купити, ми в стані їх купити. Але коли він каже, що він сам це зробить, то відповідно не можна ініціативу цієї людини, скажімо, відвинути на другий план. Ми обов'язково це робимо. Ви питали, які, скажімо так, ключові поради, моменти можуть бути. Ну, напевно, як практичний психолог, я скажу наступне. Перше, це обов'язково навчитися слухати своїх людей. Вони говорять те, що вони хочуть. Здебільшого люди чують тільки себе і не чують те, що інші і сусіди хочуть нам донести. Це обов'язково слухати. Тобто для того, щоб зрозуміти, чого вони хочуть, на початок нам потрібно самим зрозуміти, що вони взагалі хочуть з тої чи іншої ситуації. Буває так, що вони повторять 2-3 рази свою конфліктну ситуацію і самі розуміють, що ніякої конфліктної ситуації не відбулося. Потім оця творча, я трошки психологічним терміном скажу, створення оцеї творчої синергії, яка відбувається при згуртуванні певної кількості людей. Різних, однозначно. Різних, унікальних людей, тобто відмінностей кожного з них. Ну, що таке синергія, я вже сказала це слово. Тобто це коли одне єдине ціле є набагато більше, ніж сума його складових. Припустимо, беремо той же самий під'їзд, сукупність сусідів. Тобто, коли вони згуртовуються і починають творчо щось робити, оце вже відбувається з енергія. На прикладі можна це привести з іншої точки зору. Це коли є сім'я, є чоловік і жінка, це 1+1, але дорівнює насправді 3, тому що в них народжується дитина, тобто щось відбувається. Якщо б у них не було згуртування, третього б не було. Так і тут. Якщо б не буде згуртування цього під'їзду, оцих людей, то відповідно не відбудеться ото їхній, ну, можливо, теоретично це і творче, а насправді практичний, гарний, чистий під'їзд, яким вони кожен день приходять. Адже люди, коли приходять додому, чого вони хочуть? Я колись почула таку фразу: "Я хочу приходити домой і просто балдіть, щоб у мене було хорошо і красиво вдома". Коли люди приходять додому, вони перше, що йдуть, прибудинкової території, вони йдуть своїм гарним під'їздом.
Ми домовилися з сусідами так, що на сьогоднішній день загальний фасад будинку він повинен бути повністю однаковий, тобто там білі вікна, червоні дошки над під'їздами, вхід в під'їзди має бути однаковий. Але що стосується самої роботи в під'їзді, то під'їзди в нас різні, що по кольорах, що по підбору матеріалу, що, можливо, навіть я скажу трошечки по дизайну. В когось там підвіконня такі металопластикові, у когось підвіконня з плитки, квіти так само різні, матеріали хтось вибирає короїд, когось там шубка і до так далі. До кожного дослухаюся, да. І кожен, хто хоче, то й мають. Ваша рекомендація, якщо, наприклад, голова ОСББ все ж таки хоче, щоб слухали один одного, можливо, на початку варто провести якусь таку психологічну лекцію, такий вступ, що давайте слухати один одного, поважати, напевно. Ну, що стосується необхідно слухати, то я вам скажу так, на сьогодні, я так думаю, що не тільки між сусідами потрібно навчитися один одного слухати, ми повинні взагалі навчитися один одного чути, слухати. Відповідно, є дуже багато літератури, якщо навіть люди не психологи, вони можуть почитати, послухати, подивитися. Трошки. Зрештою, мені здається, дуже багато у нас інформації, тому нам треба трошки завершувати, показує оператор. Але я так коротко пройдуся, які нас теми будуть в майбутньому, тому що ось пані Вікторія не ходила ні на які тренінги, ніде не навчалася, але має вже свою стратегію. А в нашому місті, ось в інших містах, навіть проводять різні навчання, як правильно згуртувати людей і ось як правильно навчитися керувати іншими людьми. А як ви вважаєте, чи доцільно є таке? На сьогоднішній день так. Я, звичайно, вважаю, що це доцільно. Ви там сказали, я не навчалася, я трошки вас, Яна, поправлю. Все-таки у мене основна освіта, я кандидат психологічних наук, і я в свій час дуже багато... Я мала багато... за ОСББ. За ОСББ, ні, я повністю навчалася. Так, я, звичайно, дивлюся, тому що по електронній пошті приходить завжди запрошення на тренінги, але поки що наразі ту програму, яку я читала, ну, можливо, це тільки для мене, зрозумійте правильно, всі голови ОСББ, хто на мене, хто сьогодні дивиться, вони для мене, я так думаю, поки що я нічого нового там не почую, не побачу, так як я володію цими знаннями. Але і обов'язково рекомендую приходити на ці тренінги, тому що, ще раз кажу, з того, що почали, люди дивляться однобічно, тобто через призму своїх знань і вмінь. Якщо людина 15 чи 20 років працювала юристом, йому досить важко з психологічної точки згуртувати тих чи інших людей. І тому я обов'язково вважаю, якщо є така у нас можливість піти зараз на тренінги, обов'язково потрібно піти. Там вчать дуже багато, як правильно користуватися і розподіляти кошти, як правильно юридично оформлювати всі наші документи. Ну і відповідно, я думаю, згуртуватися. Що згуртуватися, це буде взагалі, напевно, на першому місці, тому що саме основне в ОСББ, я вважаю, це все-таки згуртованість людей. Оце є саме основне. ОСББ – це щось інше. Це, от я, наприклад, на роботі через раз приходжу і розповідаю, яка там у мене відбулася дома та чи інша конфліктна ситуація. Віка, та ти їй можеш сказати, я завжди кажу, стоп, це ОСББ. Тут в сусіди. З сусідами не можна сваритися. З сусідами можна жити нейтрально, з сусідами прекрасно потрібно жити, але негативно з сусідами жити не можна. Ми страшенно завжди любимо своїх близьких і рідних, але зачасту так відбувається, що вони живуть в іншому будинку, в іншому місці, а сусід – це перший. Ми зранку приходимо і кому кажемо добрий ранок, якщо йдемо під'їздом? Ми говоримо сусідою. Тому зараз варто кожному сусіду, якого ви побачите, коли будете виходити на роботу після нашої ранкової програми, сказати доброго ранку, побажати приємного дня і приємного тижня. Дуже дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали. Вікторія Горват, голова правління ОСББ, проспект Свободи, 53, була сьогодні в нашій студії і ділилася практичними рекомендаціями і навіть своєю стратегією, як можна згуртувати людей і як можна талант і бажання кожної людини втілити в життя саме в ОСББ. Бажаємо, щоб і далі розквітали ваше ОСББ і щоб третій під'їзд, четвертий, п'ятий і шостий вже виглядали красиво.